Так, друзяки, всім день добрий. Значить, приїхали ми до Русіка і Рустама в гості на производство в їхній ангар. І покажемо вам, як вони готовлять пліти, пачки на відправку. Ось, допустимо, скільки в нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пачок. Дев'ять пачок по вісім. По вісім пліт. Дев'ять пачок по вісім пліт. Оце він планує завтра. Тире, післязавтра вже відправлять. А куди відправлять? Сумська область, Ромницький район, Сумського. Коротше, Сумська область. І заодно людина, яка їх заказала, дивиться відео і подивиться на свої пліти. От дивіться, як він їх запечатує. Русик, розкажи, як ти це робиш, оці ось. Як ти? Це є ця машинка, так? Ну, зараз покажу. І це ж ти купляєш оці уголочки, так, да, пластмаси? Так, да, лінта видержує півтори тонни, ось це. Отак от ставив. Натягуєш його. От самонатягуючися ось ці ось. Замочок. Да. І уголки. Ну, для того, щоб не деформувалося. Ага. Ну, при транспортировці ми ще обов'язково між палетами вставляємо рієчки, щоб вони друг об друга не бились. Края все целое, щоб під'їхало. І ще вопрос задавали, а як ти кладеш? Просто друг на дружку? Так, да, просто друг на дружку. Більше нічого не можна. Ну, прокладки не треба? Ні, нічого не треба. Бо там хтось сказав, що вони ламаються. Та ні, нічого це не ламає. Ну, в мене ще нічого не ламає. Це двохметрові всі, так? Да? Так, да, це все двохметрові зараз. Наступне замовлення ми також двохметрові робимо, а потім 2,5-метрові. Тобто, так от. Це а просто... а слідуючий цей заказ після цього откуда він? Це буде Новомосковськ почались. А, Новомосковськ. Да. Ви бачите, друзяки, всі йдуть по очереді. Тобто, кому, кстати, ми от перед цим балакували ключові камери, що кому вдруг, кому треба багато їх буде, ну там, допустимо, 500 тисяч пліт, то заказуйте зарані. Щоб він вам потихеньку робив ваш заказ. Допустимо, вам треба там в районі тисячі, але на весну. Ви зараз заказали, він вам штампуватиме їх. І, ну, щоб... да, або зараз штампуватиме, або вже ранньою весною наштампує. Ну, да. Залежить від якої кількості. Яка зима буде. Яка зима буде, так. Да. Бо може навіть вони зроблять якусь здорову кімнату, типу метод парника, і будуть там, типу, як і з пропарки буде пліти. Бо літом пропарка не треба, а зимою, якщо будуть морози, то з пропаркою. Ну, тобто будуть дивитися по ситуації. От, друзяки, я хотів вам показати готову партію, як вона виглядає. Ось скільки пліт. І дивіться, які самі по собі пліти. Бо ми як не приїдемо, в них нічого ніколи немає. Дві-три пліти лежать, і люди думають, навірно ж вони нічого. І тут сьогодні повезло, що сьогодні воскресіння, ми за те, що не працюємо. І відгрузки сьогодні нам, ну, не можна було зробити. То повезло, що тут ще продукція є. Ми приїхали Рустам з Русіком, затирали стяжку. Їхня задача – наготувати собі здорову площадку, стяжку зробити побільше, тому що не вистачає місця, де викладати пліти на перші сутки, да? Так. І це все одно це тимчасове рішення. Подальше ми плануємо цей политопіл, який шліфує, стирається на весь ангар. Так. Це дуже далеко подальше, тому що це не дуже дешево. Може хтось займається, напишіть, скільки воно зараз коштує матеріал. Топінг. Ну, типу, зашліфовані поли топінгом. Ну, так, да, там же машини ці, да, пропелери, що... вентилятори. Да, мені взагалі от таке треба. І так же ж, да, хочемо показати, який йде пісок на ці пліти і який йде щебінь на ці пліти. Русик, показуй. Пісочок місцевий. У нас йде біленький такий, митий. Митий. Це у нас в горнообагатительному комбінаті ти береш, так? Так, так. Його де попало не купиш. Так, так. І ну, всі виробники стараються брати саме цей пісок. Ага. Ті, хто не з нашої області, купують у нас. Ну, арматуру, проволоку ти береш в Харкові, так? В Харкові, ну, в Харкові буває, що отак от закінчилося, а мені, щоб простою не було, по місцевому куплю. Ну, всяке буває. Щебінь.
Покажи щебінь нам щебінь. На вулиці знаходиться. Пошли покажу. Я можу показати різницю. Оце ми взяли на, этот, на стяжку місцеву, місцеве щебінь. Така ж фракція, так? 5-10, так, да, от на стяжку взяли. От це тут у нас продають місцеві. От 5-10 місний. Да. 25 тонн. Ну і дивись на цей, так? Да? Гранітний. Оце я використовую на пліті. Граніт. Бачите, який виборочний, чистий, де прям як рисова каша. Все одне в одне і чисте, чисте, чисте. Пліти, стяп-ляп, що попало, не зробиш. Ну і, соответственно, треба всі добавки, присадки, цемент, пластифікатори і метал. І не тільки. Ще треба підлаштовуватися під, як буде, під окружаючу середу, під окружаючу температуру. Тобто, буває такий день, що плюс 25, плюс 30 і плюс 20. Треба вже налаштувати, ну, навіть смесь, все по-іншому. А, іменно да. Самої смесі, так? Да? Тут не все так просто, як по інструкції, не вийде. Це треба... Чувствувати розпорт. Так, да, як пиріжки пекти. Ну, так. Да. Ось так. Пошли в ангар далі, показуємо. Знайшли через знайомих оцей ангар, договорились, понятно, що поки порядок якийсь привели, щоб поки завезли оборудовання, щоб можна було їм робити. А далі у них в перспективах навести тут порядок, зробити топінговий пол і поремонтувати кришу. Стіни. Стіни, так, да, поробити. Взагалі, звісно, при хороших розкладах і поутеплятися, да? Ну, це воно, ідеально. Що не зразу, так. Да. Воно, бачите, все поки потихеньку, там пишуть, поставте 2-3 стола, кучу людей, хай роблять. Воно то понятно, але все ж воно тільки ідеї де набирає. Ну, це ви... Та і людей нема. Не то, що людей, це ви на нашому прикладі бачите, як з нуля да. починається. Дай Бог, щоб щось велике було. Ну так, да, як і я теж з нуля показував, як да. я починав. І от пройшло 5 років, 6 рік, і люди вже бачать різницю, там трошки щось помінялося. Так і тут, аж воно не все зразу. Ну, у нас же нема так пачками грошей, щоб ми зразу зробили все. Ми поїхали, десь поробили чуть-чуть. От. Половину з них, з тих грошей вклали сюди, там ну, щось да. так. І поэтому довго воно, тобто поки по чуть-чуть наладимося. Да, тобто все буде. Показуємо людям прозоро все, як є, правильно? Так, да, вібростол, ну покажи вібростол, покажи. Ну, простенький, так, да, вібростольчик. Може, хто продає вібростол хороший, здоровий, широкий, то теж... Так, ну, да, може хтось продає там... Якийсь там, може. Ні, воно вам треба здоровий поставити. Ось таке, так, щось таке. Ну, щоб був хоча б там 2,5 длина і 8. Сказати чесно, як воно було. Я ж, ти знаєш, не займався цим раніше. Заказав у людей, у професіоналів, ну, що все оборудовання так, як воно має бути. Ну, вібростол – єдине, що мені не сподобалося. Я його тричі перероблював. І все одно є все. Ні, нюансів наразі нема, просто що подальшому він не довго прослужить. Мені треба його заново переробити, щоб він довго прослужив. Тому що, ну, під мої нужди це за слабкий метал. Ти бачиш, тут лопнуло, ми усиляли. Ну так, від дії його рвеш, віліряк і уголяк, а їх розриває і все. То, що вес здоровий, кожна плита. І двигатель один зняли, бо було лишнє. Ну так. Да. Так, да, потім... Може подальше. Ну, скоріш за все, сам зверю ще один собі нормальний. І, або ще люди там дзвонив вже. Після того, як придбав, ага. почав дзвонити і консультуватися, як воно має бути. Тому що мені відправили, а вібромотори були не налаштовані. Ага. Я дзвонив, узнавав, що і як. Ну ти сам розумієш. Ну да. Ну і так, так. А по мішалки нормально все, да, бідоним? Тут були подушки з двигателі просто, а ми їх зняли, бо він рве все. На пружини перебували. Поставили пружину. Тепер ось гуляли. Отак не гуляли. Ну так. Да. Бачите, тепер ви, кому треба буде, знаєте, де заказувати щільові пліти для свиней. Дзвоните Руціку і договорюйтесь. Сіди сюди, приїжджайте, купляйте, самі перевозите. Да. Я ну, не така людина, що проти. Там. Щоб хтось приїхав. Чоловіка три вже приїжджали сюди на виробництво і купляли. І ось і твої дуже, так, як сказати, підписники, котрі дуже ну, задовго тебе смотрять, ага. приїжджали.
з балок, кстати. Я там 10 штук купили. Вони використовують пластмасові плити щодо. А зараз вирішили по твоєму прикладу бетонні. Ну, бетонні так само, маленьке порося запускаєш, воно те саме. Ну, з 30 днів. Ну, з 30 днів, так. Да. З 30 днів забрав у свиноматки, запустив на щелянером. Ну, в мене взагалі проблем не було, не знаю, кого, які там кажуть. Я знаю, що мені розказували, хто ходить ріже от по людям, і в кого пластмасові, то каже, не раз доставали свиней оттуда з ванну. Що піднімають свині пластмасові оці. Бетонних, каже, нікого не бачив, а пластмасові – це постійна проблема. Не сталося. Ну так, це ж не шутка, просто свиня туди впала. А в мене, вон, які в прошлому году, то по 200 плюс бігали, повна клітка, на 3-метрову. І хоч би що, люди ходять, і свині бігають, і не де ж нічого. Так, і в этот, подальшому, не то, що подальшому, це якщо треба, прямо зараз можете теж заказувати. Балки от ці, під підлогу теж ми виробляємо будь-який розмір. Регіля, так? Регіля, так, от ці. От. Тобто, ну, а в комплексі я... можемо виконати все, що вам потрібно. Так, да, я потім уже весною собі буду брати у нього пліти на новий сарай щільові. І заказати у дворі, на хоздворі пліти, ну такі десь приблизно я хочу, 60 на 40, 80 товщина. І це я Русику закажу потім партію, щоб мені застелити весь хоздвір перед ангаром, між сараями, щоб грязі не було. І він мені за зиму, якщо буде в нього час, нальє їх, і потім подивитись вже, як так. Будуть вони. Буде нова продукція. Ну, тобто, то, підхоз нужди. Так і під машини, під грузові, під любі, під трактора. Отлічна пліта. Не треба техніка, крани її викладувати. Люди виложили і все. На, там, на гранацев, на пісок. Буде з того ж бетону, що є щілина підлога, да. Тобто зносу плітки не буде. І крепко теж. І арміровано. І арміровано. Да. Тобто, от він на мені подивитись усе, і кому треба буде там площадку застелити десь в хоздворі, чи під техніку, чи десь перед фермами, на фермах дороги, теж будете. Ну так. Да. Як ти казав, щоб не нанімати техніку? Звісно. Така зараз техніка потягне дорожче, ніж пліти. Зараз ну, техніка мінімум 1 час 1000 гривень. Так, а так плити привеземо, да. І розклали, і все. Да. Воно ж все будете наблюдати. Так, дивіться, бетономішалка, яка Русіка розказує. Показувалось чи ні? Ну, воно ж не всі дивляться. Ну, воно на 380 зараз, ну, воно після роботи, як ага. Би... не дуже доброму вигляді може, ну воно так має бути. Угу. От редуктор у нас дуже силовий, ну, дуже дорого стоїть саме цей вузол. Тут на двох ремнях, от двигун. 2,7 кВт. Так, от у нас, як у тебе на деку, наверное, или? Та ні, вони на 11. На 11. Угу. От такі лопастя. Чому ми вибрали ось таку бетономішалку? Тому що вона перемішує, як це сказати, добріше, тобто бистріше і якісніше, так. І при тому загруженого можна встановити його, а тоді оброк наключить. Запустити. Він не боїться да. Нічого. А так що вже ж не запустиш. А так, так, да, обично не запустиш. І воно ж полусухе, густе, да, важке. Це редуктор, оце роди. Оце ж редуктор, да. Прикинь, які йдуть нагрузки. Да, да. Ну, там кілограм 400 загружаємо зразу. Ну, плюс-мінус. Так, да, так. Ми... Остановити можемо будь-яке время, я тоді заново опять запускаю. Рустам тут не постійно. Він отак приходить, як свободний. То приходить сюди, допомагає сину. А так його тут не нарисуєш. Ну так, да, папу я не та беру. Та я як технолог, прийду там. Ну такі сопутствуючі речі, на які, щоб я не відволікався, батя іноді приїжджає і робить. Тобто, щоб одно другому, щоб не заважало, щоб потім. А так Русик тут з хлопцями, а Рустам, ну так. І буває, не буває. З вівторка я вже не зможу прийти. А, ти підеш туди робити? Так, людина вже дуже давно вже просить наливний палив буду робити в кухні. Він повністю кухні ремонт і палив наливний, 3D палив буду робити. Це засвоювати нову технологію. Mm. Бачите, Рустам все одно займається внутрянками, домами, квартирами. Не можете без цього. Я не можу. Дай, скільки кажу. Він за кирпичиками дуже скучає. Дайте йому кирпичики на фасад. Я без роботи не можу. Все, Ремір, щось робить.
Так, так воно постепенно, потихеньку, от. Просто воно інтересно буде подивитися потім оцей же цех через год, через два. Да. Дай Бог буде. Дай Бог все буде, да. Бачите? Ну, Стас, ви пам'ятаєш, коли ми тільки зайшли сюди? Ну, тут був гарний бардак. Ну, тобто, зараз виглядає не дуже, а ви уявіть собі, що ну, ще на відсотки 80 ще гірше було. А ми зараз потихоньку... Ну, а як ти скажеш, важко взагалі їх робити, ну, пліти? Ну, як тобі сказати? Ну, сама фізична робота. Фізична робота. Сама по собі це важка робота, звичайно. Може попотягати цей щебінь, відра, це все. Да, треба просто під все це модернізувати саме виробництво, щоб я нічого не тягав, тобто щоб полуавтоматично щоб зробити. І тоді все буде ще краще і легше. Так, звичайно, на початку, може, я тобі там розказував. Я думав, що буду робити в день 80 штук, тому подібно. Через неділі дві я тільки зміг зробити 4 штуки за день. І було радості скільки. Ну, да. Да. Ну, а зараз вже роблю, допустим, 25, 30, 19, 10, ну, коли скільки потрібно. І це для мене добрий результат. А на подальше, звичайно, будемо обсяги вивчити. Дивіться, яка красива картина. Вона скільки плітів. Коли вже я так брав, радий був перший щеля. У мене будуть пліти на щеля. Свині ведуть. А щеля зовсім другий день. Так, ну, понятно. Просто люди ще, ну як, вони то бачать, ну знаєш, якщо б він попробував сам на маленькій кімнаті, він би зрозумів. Так навіть Юра з Богдуха, він каже, я на щеля по переводу, ну це просто. Ну це ти тільки кормиш і все, не треба чистити кожен тільки день тачка возити, вокруг тебе воняє. Корм сипиш і все. І не морочишся. А це ми вирішили, як я їх придумав, що буду производити ці плити? Коли ж ми тобі ще маленькі сарай зробили, для мене це теж щось таке ноу-хау. Папі говорив, блін, от це, мабуть, ще якась технологія там. Ну, напевно, неможливо виробити їх. Як бачиш, зараз ми вже виробники. Ну так. А я кажу на каналі, що колись це було десь там щільові пліти на заводі, непонятно де, хто заказав, там, привезли, гроші віддав і радий. А тут показують все, як армірують, як льють, як виходить брак. Як виходить пачка, як відгружати, усе, ну, тобто, більш відкрито, як все прозрачно. А от як ми, допустимо, чи там хто мені дзвонив, заказував плід, заказав, привезли, хто, що, откуда, ніхто ж нічого не показує, не розказує, не каже, ось тут таке армірування, на, подивися, там, чи побудь на производстві, також нема. Ти заказав, тобі привезли все, і радий, що привезли. А зараз от вже дійшло до того, що більш подробно, внятно все розжує той же Русик з Рустамом, покаже, розкаже, як вони роблять. І ніде ж ніхто не ховається, не пропадає, приїжджайте сюди, дивіться. Він же ж такий, що в мене він, Руслан, малише десь чуть-чуть в сторону його. Да, він дуже на чуть-чуть. Він на що цього, він грається на цьому ж зверху, щоб... Ну от мені не кондицію, я так і не зрозумів, чого воно не кондиція. Я сьогодні приїхав, кажу, а чого? Я такі саме притилажив на сарай, чого ж людям, а ну, попали там. А тут він його убирає в сторону, це не кондиція. Ну так, я кажу, чого воно не кондиція, хоч об'яснити. Та там якісь мікротрещинки, я й не бачив нічого. Ну, то його, думаю, привіз, то й привіз, а що воно там? І також хоче продлити підкранові пуття аж до кінця, щоб хватило, бо бачите, тут не хвата путей, метрів по 20, наверное, з кожної сторони, чи 18, добавить. Ну і так постепенно ж порядки понаводить і буде. Буде те, що треба. З пісною будемо думати вже, мабуть, кроблю все переділяємо. Ну, дай Бог, так. Щось придумаємо. Там пишуть, що ви все время реклама. Це не реклама, це ми показуємо. Як я у свинарці із двох поросят до чого дійшло. І ось як вони взяли в оренду ангар, купили оборудовання, як воно все зарождається і йде. А потім через там, 3-5 років і будемо дивитися ці ролики, а ого, як все це. Так воно ж і є. Ну так, потихеньку йдемо щось к чомусь. А що, ну вдома сидіти, ну, я можу вдома сидіти, ну а що, стовку сидіти. Так же ж, да. Ви ж всі знаєте Рустама, Русіка, мене. І ми показуємо, ну, як вона в житті, воно все. Ну так, а так чимось він займається, є інтерес в житті, ну щось робить, щось чимось займається. А що вдома сидіти, ну що? Ну так. Так само і я вже привик, не можу я вдома сидіти.
Хоча там дружина каже, зроби те. Дуже багато теж. Ну так, вдома завжди є робота. Так, да, завжди. У нього ще здоровий участок вдома, там завжди є робота. Там куди не глянь, що це треба робити. Да. Це класно. Ото так, друзячки. Так що ось такі пліти, показали вам партію. Ну, а потім ще так будемо появлятися, щось буде новеньке, появляться буде метод. Ну і Рустам вже ж буде в нас на каналі готовий, щось будемо. Стейки треба попробувати. От іменно стейки, щоб ти показав, як правильно їх жарити. Да. От хто в нас бере вакуумірувані стейки, щоб він умів їх жарити. Да. Попросимо Рустама, він зробить відео і розкаже, які свої там рецепти. Та трохи этот... Розгрузимося. Розгрузимося, так, да, і почнемо щось показувати. Там, бо зараз у мене там накопилося дуже багато, і треба все поробити, а потім... Дуже багато роботи, так. Коротше, отаке. Оце зараз я поїду, що зараз у мене теж заказ. Люляки на люліки, так. Да. Ти поки ще не прийшов на люліки? Ні. Не хочеш? Ні, люліки – це дуже важко. Я оце піду, що у мене там 4 кілограми люліки треба. І класичний, і на лаваші завернутий такий. Бачите, Рустаму теж заказують люліки, шашлики, ребра, тільки вже готово. Він поробив, людина приїхала, забрала. Ну це хто місний. Хто не місний, то, понятно, тільки дзвонить нам і брати по почті, і вдома жарити. Так. Да. Що тоді? Я таки замоченим не займаюся. Хай ти, то давай ти, я до тебе все роблю. Угу. До мене направляють. Да. Приймемо, обнімемо, да, приговоримо. А люліки там, я ж сам ж. Я б хотів би так, щоб ти навчився люліки, щоб... Ну, може, навчуся десь. Не все зразу. А ні, он Віка буде люліки їхати. Так, друзяки, що тоді? Показали, побули в гостях. Всього вам найкращого. Відео Русіка оставлю під відео. Ну, і пишіть під відео, я так дам Руслана номер. Так що всім спасіба і всім пока. Пока, Рустам. Пока.